Звільнену з полону Тетяну Васильченко хмельничани зустрічають з обіймами. Парамедикиня в рідному місті не стримує сліз. На початку акції «Поверніть героїв додому», яка проходить щоп'ятницю у Хмельницькому, вона очолює мирну ходу по вулиці Проскурівській із закликами повернути додому українських захисників, які досі знаходяться в полоні. На жаль, ще є багато полонених, які потребують звільнення. Але ми знаємо, що процес триває, просто деякий час, треба набратися терпіння. Я повернулася, я щаслива, я хочу подякувати всім, хто весь цей час не втрачав надії, хто підтримував мою доцю. А моя родина – це весь народ України. Мій дім – це Україна. І коли ми поверталися, у нас був саме обмін суто жінок, це було… Просто ми ступили і сказали, ми вдома, ми на рідній землі. На сьогоднішню акцію прийшла й мати звільненого вчора полоненого військового Світлана Сторчак. Розповідає, сім'я родом з Маріуполя. Її син захищав рідне місто. Хочу подякувати всім, хто виходив кожної п'ятниці і підтримував наших хлопців і нас. До землі вам вклоняюся. Дуже щаслива. Вчора мій син був обміняний і приїхав вже на українську землю. І я впевнена на всі 150%, що він, коли приїде сюди, він також буде стояти з нами. Її землячка Альона Шаліна свого сина з полону чекає досі. Зв'язатися з ним, каже, не змогла, тому на акцію приходить щоп'ятниці отримати підтримку та підтримати інших жінок, які так само чекають на повернення своїх рідних. Ми його впізнали на відео при виході з Азовсталі. Нам зателефонували з Червоного Хреста, що він в полоні. Парамедикиня Тетяна Васильченко всім присутнім говорить, навіть без зв'язку з рідними та новин з України полонені вірять, що їх чекають і за них борються. Попри всі їхні інформаційні фейки, що Україна вас забула, ви там не потрібні, ми знали, просто знали, що ми повернемось. Ми навіть, коли ще знаходились в Оленівці, це наша територія, тимчасово окупована. І ми просто казали, що ми маємо повернутися на територію України підконтрольну Києву. Тому що в Оленівці ми також знаходились на своїй території, на своїй землі, за яку ми боремось. Безстрокова акція «Поверніть героїв додому» на підтримку українських військовополонених відбувається щоп'ятниці у середмісті з 12 до 13 години. Організатори акції закликають долучатись до неї всіх небайдужих. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.